Недавно ще весна буяла. Ти молодий був, гарний, повний сил. Пройшли роки, і вся краса зів'яла. Де й ділись світлі весняні часи? Хотілося б назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз. Чудовий аромат весни вдихнути і насолоджуватись ним весь час. Мов журавлиний ключ у небі синім, отак летять від нас наші літа. А ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього, а шкода. Бо в 20 ти не думаєш про старість, у 30-40 в клопотах завжди дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде, не стишує ходи. Як 50 настане, скажуть люди, хороша дата, ти ще молодий, ще стільки всього треба досягнути, доріг багато треба ще пройти. У 60 вже осінь увійнуло, все менше сил, здоров'я вже не те. Хоча є й ті, хто цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А 70 – це вже ліміт, це норма, так Боже Слово нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна, рахуєш зморшки на чолі своїм. Після 70 то подарунок, надбавка, бонус, можна ще сказати. Як своєрідний неба поцілунок, це Божа милість, ласка і благодать. Вона в житті лиш обраним дається, тому, якщо тобі за 70, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий. І дивлячись назад, на прожиті роки, подякуй Богу, бо знаєш, ми живемо в часи такі, що не шкодує смерть тепер нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають. Таке життя, такі лукаві дні. Хвороби молодим вже дошкуляють, а скільки люду згинуло у війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки. Вся Україна у страшній скорботі, розбиті людські долі на друзки. Вночі страшні ракети повлучали в жилі доми, розруха там і крик, бо цілі сім'ї вмить ту повмирали, пішли у вічність рано, без пори. Цінуй життя, воно є неповторне. Цінуй батьків, підтримуй завжди їх. Не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг. У сім'ях один одним ви цінуйте. Не знаємо, бо що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруйте. І часом дорожіть понад усе.